Настала весна. Серце Христинки хоче змін. Час робити ремонт у квартирі в містечку Козацькому. Жінка мріє про жовту спальню, яскраву, сонячну. А що скаже на це коханий? Славкові одне в голові. Треба зробити перестінку в спальні, щоб не бачити тещу. Славчику, а я придумала, якого кольору у нас буде спальня. Якого? Жовтий, яскравий, як літнє сонечко. Уявляєш? Жовтий? А чому жовтий? Так це ж улюблений колір твоєї мами. Ти що забув? Не мами, а тещі. То велика жовта різниця. Тещі? Невже вона вже тут? Нема. Зроблю високий перестінок аж до самої стелі. А теща моя так високо не стрибає. А коли нашу матусю в гості чекати? А що це ти таке додому приніс? Гіпсокартон. Зроблю високу перестінку до самої стелі, щоб не бачити твою маму. Я тобі дам перестінок. Я тобі дам гіпсокартон. Здоров, Славку! Здоров! Куди так спішиш, що ж гай шумить? Рондель, Вася, рондель! Тьося, аби тебе гнати з коров. Мастити тут все треба. Не втечеш. Двір то закритий. Кохання перемогло і цього разу. Христинка і Славко зійшлися на тому, що у жовтий фарбують лише одну стіну для мами. Мораль історії така. Планування в містечку Козацькому ідеальні. Перестінкам тут не місце.